Добрий день, вам телефонують з банку. За допомогою цієї фрази шахраї заробили близько півмільйона гривень. Злочинці телефонували або ж робили смс-розсилання таким чином, виманювали у людей номер, строк дії, CVV та пін-код банківської картки та знімали чужі гроші, користуючись різними платіжними системами. Схеми здійснювали в спеціально облаштованому кол-центрі, там працювали майже 40 людей. Звонили, предложили работу, предоставляли сотрудникам банка. Ну, звонок заключается в том, чтобы узнать данные по балансу либо карты. Наразі шкопи вилучили всі речдоки, комп'ютерне обладнання, ноутбуки, маршрутизатор та мобільні телефони. За вказаним фактом розпочате кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».